Друзі, доброго ранку. Гість «Місто ранок» вже стартує. В нашій студії з'явилася чарівна гостя. Це директор обласного молодіжного центру Світлана Громцева. Сьогодні будемо говорити про молодіжну політику і взагалі про заходи, які відбуваються спеціально для молоді у Полтаві. Доброго ранку. Доброго ранку. Переходимо одразу до молодіжної політики. Власне, що такого відбувається в Полтаві? Як співіснує влада, скажімо, організації та молодь? Знаєш, перш за все, хотілося б привітатися з нашими глядачами і сказати, що сьогодні починаєте ранок з кави, а ще з посмішки. Бо сьогодні, як виявилося, Всесвітній день посмішок, тому це найкращі ліки від будь-чого. Гарного вам всім настрою. Ну, а щодо молодіжної політики, то хотілося б сказати, що зараз в Україні взагалі таке піднесення і бум в цьому напрямку. І я тому дуже радію. Тому що попереду все-таки, я сподіваюся, затвердження того закону про молодь, де буде узаконено таке поняття, як неформальна освіта, таке поняття, як молодіжний працівник. Дуже радію з того, що цього року я пройшла базовий тренінг і стала тренером програми «Молодіжний працівник», і тепер можу готувати таких. В нас в Полтаві вже таке відбулося у червні, і наступного тижня буду їхати до Житомира. З приводу нашої Полтави, що відбувається тут, хочу сказати, що в обласному молодіжному центрі завжди діють проєктні школи з неформальної освіти, і цього понеділка вже стартувала школа успішного працівника. Також на вихідних у неділю ми провели таке грандіозний для нас захід – це наукові пікніки. Дуже давно хотіли перевести цей проєкт до Полтави. Кілька років поспіль їздили до Тернополя і дивилися, як же люди це організовують, кого підключають до цього чудового наукового дійства. І цього року нам теж це вдалося. Дуже з того радію. 30 числа ми спробували показати нашим містянам складні речі простими словами. Такий був головний меседж цього всього, де діти з батьками, дорослі, молодь приходили і могли власноруч зробити якісь досліди, подивитися, як це відбувається взагалі. Що є цікавого в хімії, фізиці, біології. Будь-які науки. Так. Для мене гуманітарія чистої води – це взагалі було щось таке, ух ти, круто, я навіть можу це доторкнутися до цього, зрозуміти і саме головне – повторити навіть вдома. Угу. Ну, а взагалі, як співіснує молодь, влада, організації? Хто кого підтримує? Якщо ви кажете зараз піднесення молоді, можливо, навіть молодь правильно щось ініціює, пропагує і так далі? Дуже б хотілося, щоб наша молодь була трішки активніша в своїх бажаннях. Тому що позиція влади зараз теж змінюється. Вже не хочеться використовувати свою молодь як декорацію на яких заходах. Зараз мова йде про те, що потрібно прислухатися, чути і допомагати. Ну, от зараз якби такий класний є меседж реалізовувати заходи для молоді, спільно з молоддю, силами самої молоді. Як це відбувається? До нас, наприклад, в молодіжний центр приходять ініціативні молоді люди і кажуть, у нас є ідея, така крута, тільки ми не знаємо, з чого почати. Наша задача – допомогти людині розібратися, чи актуально це якби у нас. Якщо актуально, супер, давайте тоді пропишемо цей проєкт. Ми розповімо, як від А до Я, як цей проєкт розробити, кого до нього підключити, і щоб це все вдалося. Ну і саме головне, щоб ця людина отримала максимальне задоволення від того, що вона робить. І не перегоріла подальшому це реалізовувати. Обласний молодіжний центр – це джерело багатьох проєктів різних і школ, так і просто заходів. Які найголовніші? Розкажіть, будь ласка, про них, які вже постійні і які тільки не з'явилися? Так. Постійно діючі школи – це навесні, це школа волонтера, де ми разом з активістами і людьми, які цікавляться волонтерською діяльністю, вчимося багатьом напрямкам, починаючи від того, як надати домедичну допомогу і врятувати людину на воді, закінчуючи тим, як розробити якісь проєкти соціального значення і їх реалізувати. Це обов'язкова умова проходження цієї школи. Є школа «Молодь обирає бізнес», де люди, які хочуть створити свою власну справу, або покращити вже існуючу, або просто отримати спеціальні знання, приходять на таку школу і спікери з числа бізнесменів міста, бізнес-тренерів допомагають молодій людині розібратися. Наголошу, що це все безкоштовно. Восени – це школа успішного працівника. І тут ми допомагаємо людині зрозуміти, ну що ж робити з тим дипломом, коли він у тебе вже на руках, і як пройти оцей невеликий проміжок дороги, так, до посади певної.
І тут теж треба себе знати і розуміти свої можливості, а щоб подолати велику кількість бар'єрів. Тому ми тут створюємо резюме, ми створюємо свої супровідні, мотиваційні листи. Ми з кращими HR-ами міста. Дуже радію з того, що підтримали цього року дуже багато потужних компаній міста Полтави. Ми вчимося, як проходити співбесіди. І фінальним заходом в цій школі буде експрес-співбесіди на базі одного з підприємств міста, де навіть люди зможуть працевлаштуватися за бажанням. Ну і також є вишкільні табори. Буде у листопаді в нас ще один вишкільний табір «Сокільський гард». Ще ми виграли проєкт Міністерства молоді та спорту, і в листопаді у нас буде всеукраїнський форум молодіжних працівників. Я вже як зачарована вас слухаю. Так, радію з того дуже сильно, тому що приїдуть оці кращі практики цієї роботи, і що Полтава буде приймаючою стороною, це дуже класно, і ми докладемо до того дуже багато зусиль. І хочеться сказати, що ще в Україні був конкурс до 1 жовтня на подачу кращих практик молодіжної роботи. І я сподіваюся, що це буде стане такою настільною книгою, методичкою для багатьох активістів, щоб зрозуміти, які ж проекти є класні і реалізовувати їх у себе на місцях. Не треба часто продумувати велосипед. Треба просто поїхати десь, побачити щось, розібратися, як це працює, і перенести на свою площину. Ну, цим ми, власне, займаємося. А ще був дуже класний проєкт «Наслідку», називалося «Майстерня відповідального українця». Ми реалізовували його спільно з батальйоном небайдужих. Хотілося б про наслідки цього всього розповісти. 2 тижні наші активісти навчалися. Було багато різних напрямків. Один із них – проєктний менеджмент. І дуже круто, що 2 тижні поспіль в вересні в Дендропарку вони реалізовували свої заходи. Це був вечір бардовської пісні, а потім були арт-пікніки, закриття пікнікового сезону в Дендропарку. І після того, як приходять наші активісти і кажуть, ви знаєте, на перший захід прийшло там 200 людей, і це було так круто, до нас прийшли люди. А після арт-пікніків вони говорять, ви знаєте, до нас прийшло кілька тисяч людей. І це було так важко, але разом з тим круто. Оце є наслідок цієї соціальної молодіжної роботи. Коли ти проявляєш ініціативу, береш на себе відповідальність, доводиш справи до кінця і отримуєш позитивні емоції. Нам пощастило бути на сонячних бардах, ми там були, ми цей захід бачили і дійсно чули від молоді такі слова, що ми це зробили самостійно, без підтримки влади. І ми цим пишаємося. Неважливо, скільки там людей, тут є ми, організатори, Так. тут є люди, тут є глядач. Так. Тож питання Так. наступне. Скільки приблизно за рік ви випускаєте активної молоді, такої креативної? Дуже багато школ, заходів, однак от така основа, так? Скільки це? 100 людей, 200, 300? Угу. Таке питання навіть таку статистику ніколи не вели. Якщо порахувати по випускниках шкіл, то це близько 100 людей. Якщо порахувати по людях, які реально брали на себе певну відповідальність, то це невелика когорта людей, я хочу сказати, там 30-40 людей. Але ці 30-40, вони несуть в собі вже і знання, вони несуть в собі розуміння відповідальності, і вони несуть в собі поняття командної роботи. Тому це означає, що вони будуть навколо себе об'єднувати таких же, як і самі, і будуть також успішні і передавати ці знання. Взагалі, коли йшла сьогодні на ефір, хотілося б меседж певний донести нашим глядачам, що всі ми зараз розвиваємося. Такі формати, як тренінги відвідуємо, дуже багато їздимо на конференції, семінари і таке інше. Не накопичуйте знання виключно в собі. Передавайте їх іншим. До нас у школу часто приходять спікерами люди дуже успішні. Ті, що за великі гроші проходять різного роду навчання з неформальної освіти. І вони готові просто віддати. Тому що коли щось віддаєш, отримуєш 100-крат більше. Так от, якщо ви маєте в собі знання, хочете бути успішним, хочете волонтерської якоїсь діяльності, приходьте. Ми подумаємо, що це можна зробити, і реалізуємо у нас в Полтаві для наших студентів, для нашої молоді ще один новий цікавий проєкт. У нас залишається буквально кілька секунд. Будь ласка, проанонсуйте заходи, які будуть от-от вже. Щопонеділка та щосереди в нас школа успішного працівника. Знаходиться вона в нас в приміщенні обласного молодіжного центру на Міщенка 2. Всіх запрошуємо. Навіть можна приєднуватися точечно на певні заняття. Також у листопаді це будуть вишкільні табори, це буде
чудовий фестиваль для студентської молоді «Наша єдина студентська родина» і форум молодіжних працівників. Ну і також точечні заняття. Запрошуйте нас в вузи, будемо приходити читати невеликі відеолекторії. Я вам дякую за заряд енергії, дуже позитивної, такої міцної. Вам гарного дня сьогодні і вас завжди запрошуємо до нашої студії. Навзаєм. Дякую, Катюша. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Світланою Громцевою, це директор обласного молодіжного центру. Далі дивимося новини.